Добрий день, шановні глядачі. Ви дивитесь телеканал «Відкритий» і вас радий вітати прес-центр. І з вами я, його ведуча, Валентина Максимович. І сьогодні тема нашої розмови – ЗНО-2021. Як його складала Дніпропетровщина, які успіхи та провали. І сьогодні у нас у гостях Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, Тетяна Кордіна, директорка НВК номер 57 Дніпра, та Єлизавета Стрельцова, учениця 200-бальниця з англійської мови. Вітаємо вас у прес-центрі «Відкритого». Отже, 26 червня озвучили результати з останнього тесту з географії, якою ж наразі була кампанія ЗНО-2021 на Дніпропетровщині. Можна сказати, що ми саме цього тижня підводимо перші підсумки, але якщо казати три якості, три характеристики ЗНО-2021, то це ЗНО, яке проходило в умовах карантину, ЗНО, яке було дуже потужною кампанією з боку організаторів через максимальну кількість тестів, ну і через обговорення результатів з математики. Тобто, якщо мати індикатори ЗНО-2021, то це вони всі. Якщо говорити про наші успіхи, то Дніпропетровська область посіває четверте місце за результатом, за кількістю 200-бальників. Це четверте місце вже зберігається, мені здається, протягом 4-5 років. Тобто, ми пропускаємо місто Київ і Львівську область, які дають максимальну кількість 200-бальників і відриваються дуже потужно. Далі Харківську область, вона є на нашим конкурентом найближчим, але їх кількість 200-бальників трохи більше. І далі за Дніпром йде Одеська область. Тобто тут можна казати, що ті, хто надають максимальні результати, вони сталі. Нам би боротися за третю сходинку, скажімо так, умовного рейтингу з Харківською областю, але для цього це ще треба докладати максимум зусиль. І я не кажу, що справа в результатах максимальних, хоча дуже приємно привітати і наших випускників, і директорів школ. Бо 200-бальний результат – це колективний результат, це результат дитини, вчителя і батьків. Без підтримки батьківської, без наполегливості дитини і без майстерності вчителя 200-бального результату не буде. Але він є лише індикатором, тобто верхівкою точки підготовки. При всяк випадок результати 199, 198, 197 балів, можна, умовно кажучи, 195+, це майже той самий рівень знань, але чогось просто не вистачило. Коли будемо говорити про максимальні результати, то варто говорити про ще і комплекс результатів з декількох предметів. В нас, до речі, є 400-бальник ще в області, тобто хлопчик, який набрав два максимальних результати, два по 200, і його інші результати 198 і 196 балів. Тобто це потенційно він мав би отримати 200 балів з будь-яких. Тобто коли ми кажемо 195+, то всі його результати за критеріями 195+ справджуються. Що ще, зокрема, можна? Випускниця Новомосковського колегіуму номер 11 Софія Будилова отримала найвищі бали на ЗНУ з усіх предметів. Ну, така інформація пройшла у соцмережі. Софія Будилова отримала 200 балів, якщо я не помиляюся, саме з математики. В неї 199 балів з української і там трохи менше 196 або 194 з тих двох, які вона ще складала. Це, до речі, мені здається, іноземна. Земна і що ще? Ну, тобто, колеги, в неї один 200-бальний результат, це однозначно, але зараз ще триває апеляційний процес. І результати 199,5, 199 балів, якщо вони апелюються, то це дійсно ще на сьогодні потенційно. Тому ми кажемо, що це попередні підсумки. Тобто, остаточні результати будуть вже в серпні після оприлюднення звіту Українського центру оцінювання якості освіти по завершенню апеляційної кампанії. Безумовно, результат в 200 балів не апелюється. Тобто це абсолютний максимум. Але ті, хто не домрав і мають право, якщо вони не погоджуються з оцінюванням, оскаржити свій результат. Ну, скільки у нас так випускників відзначилися? Да? 33. І з яких предметів? 33. Англійська мова, математика, фізика, хімія, біологія і географія. Тобто в нас немає 200-бальників з предмету українська мова і література французькою, німецькою, іспанською мовою. Але з англійської мови і математики по 10 – це найбільша кількість.
Серед 200 бальників є і випускники минулого. А можете конкретизувати? Тобто з англійської, наприклад, 8? Можу. З англійської 10, з математики 10, з хімії 1, з української мови 2, з фізики 1, з біології 6 результатів, з географії 2. Цебто досягнення Дніпропетровської області. Але, ще раз повторюю, вони не остаточні. Єлизавета, ось у вас у кишені, як то так би мовити, 200 балів з англійської. Ваші відчуття, коли дізналися, що склали на найвищий бал? І чи сподівалися? Спочатку я отримала офіційні відповіді на тест і зрозуміла, що вони всі правильні, була дуже приголомшена. Звичайно, це мрія отримати 200 балів, але це такий дуже... Трофей, так. І я, коли вже відкрила сторінку і побачила, що отримала 200 балів, ми з мамою стрибали і були дуже раді. А що було складним, а що було навпаки простим ось на цьому тестуванні? Ну, я вирішувала тести і попередніх років, і мені здалося, що тест цього року з англійської мови був досить таким легше, ніж в попередніх роках. І ну, таке письмо було дуже, дуже багато треба було чого написати. А як готувалися? Ну, я вивчаю англійську мову з першого класу, поглиблено вивчаю, і також я ходила на додаткові курси, але готувалася дуже багато з усіх предметів і дуже багато сиділа за уроками. Тетяно Іванівно, запитання до вас. Як взагалі випускники 57-го НВК склали ЗНО-2021? Ми дуже задоволені результатами наших учнів, тому що випускникам протягом 2 років було дуже важко готуватися в умовах пандемії, в умовах карантину, в умовах дистанційного навчання. Тому наша задача була зацікавити дітей, навчити їх працювати самостійно, що було дуже важко, зрозуміти кожній дитині, для чого їй це, яка в неї мета в майбутньому, і допомогти націлити на отримання глибоких знань із застосуванням сучасних технологій. Результатами ми задоволені, є право над чим працювати. Результати у нас щороку на рівні від 70 до 80% – це якість. Є предмети, які дійсно дітям в цьому році було складно. Тому ми проаналізували всі ці результати, для себе поставили завдання, над чим нам працювати і далі. Ми дуже задоволені і бажаємо нашим дітям успіху в вступній кампанії і вибору спеціальності на майбутнє життя. А скільки у вас 200 бальників, крім Єлизавети? Єлизавета у нас одна, яка отримала 200 балів з англійської мови, і нас це дуже, ми дуже задоволені, тому що це клас дійсно з поглибленим вивченням англійської мови, де більше годин для вивчення іноземних 2 мов – англійської мови і французької. Тому ми дуже пишаємося результатами нашої Лізи. Давайте я трохи поясню, що не можуть всі отримати 200 балів. Ось коли кажуть, що всім бажаємо на ЗНО отримати 200 балів, так це буде провальний тест. Бо мета тестів – це розподілити учасників за рівнем знань для можливості вступити до закладів вищої освіти. І тест не може бути занадто легким задля того, щоб максимальна кількість учасників набирали високі бали, і він не може бути одночасно бути занадто складним для того, щоб всі не розподілилися за рівнем знань. Ось іноземна мова саме цьогоріч спрацювала індикатором. Що можна сказати? Що іноземна мова саме англійська мова довела, що рівень вивчення іноземної мови став вищий. Це і кількість 200 бальників по всіх областях, це і розподіл тестових балів, якщо занурюватися у тестологічні показники, і це рівень буде після оприлюднення звіту, тобто який відсоток учасників набрав кількість балів високу, але на діаграмах наче було видно, що тест занадто легкий для групи сильних. Тобто ті, хто знає мову добре, то цей тест виявився для них, ну скажімо так, не можна сказати не занадто легким, але не складним.
Чого не можна сказати з математики? Тобто тест з математики для середньої групи, ну тобто будемо говорити про тих, хто знає математику на середньому рівні, здав його погано. Хоча вперше тестовий зошит містив всі формули з математики. Тобто, якщо елемент хвилювання присутній на іноземних мовах української мови, то через хвилювання щось забув, тебе ніде ніхто не підкаже. З математики, якщо через хвилювання ти щось забув, є два аркуші, навіть чотири аркуші формул. Тобто був матеріал, на який можна було спиратися. Тому якщо говорити, що є за ЗНО, ЗНО є індикатором стану освіти. Чи впливає результати на навчання? Впливають, бо це один із чинників мотивації. Але не заради зовнішнього незалежного оцінювання вчаться 11-класники і взагалі здобувають освіту. Це проміжний такий етап, це просто іспит, який треба на певному етапі життя подолати. Це, скажімо, такий тест на дорослість, на відповідальність, на першу відповідальність особисто в житті. Ну, ось Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив дані, що найгірше українські випускники цьогоріч склали математику. 18% абітурієнтів не склали ЗНО з історії України і 7,5% не подолали прохідний бар'єр тесту з української мови, які провали ЗНО 2021 на Дніпропетровщині. Ще рано говорити, бо ми не маємо регіональних результатів, вони будуть лише у серпні, але зазвичай статистичні дані між областями коливаються в межах статистичної похибки, це 5%, тобто не більше. Якщо ми стверджуємо, що 30% в Україні не подолали, 31% там з копійками тест з математики, то Дніпропетровщина не гірше, не краще інших. Тобто, умовно кажучи, всі 30% має Дніпропетровщина. Але особливості цьогорічного тесту з математику. Давайте їх розбирати по полицях. І так, перша особливість. Математику мали складати всі, як державну підсумкову атестацію у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. А далі наслідок. Пропонуються два тести. Математика стандарт для тих, хто складає державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, і математика тест для закладів вищої освіти. Умовно його назвали математика профіль, що теж не є зовсім коректним, але так їх було простіше розрізняти. Математика стандарт і математика, ну скажімо, не стандарт. Надалі. Учасники реєструються на тест і виникає дилема, чи обирати цей результат для зарахування 100, у шкалі 100-200 балів для можливості вступу до закладів вищої освіти. Ну, якщо я вже складаю математику, то чого б мені не поставити цю завітну або незавітну галочку стосовно використання результата в подальшому для вступу у закладів вищої освіти. І таким чином приблизно на 100 тисяч більше абітурієнтів складають математику, ніж у попередньому році. І який висновок? Що ті, хто додався складати математику, просто її не знали. Тобто, зазвичай на предмети йдуть більш мотивовані абітурієнти. Якщо ми розглядаємо тест з біології, то це потенційні медики або психологи, тобто всі ті, в кого біологія є вступним іспитом. Якщо розглядати предмет з фізики або з хімії, кількість учасників мінімальна і є розуміння того, що готують саме цей предмет. Математику було змушені цьогоріч вперше складати всі. І тому результат для організаторів не був дивним. Тобто, ми дійсно нічого не знали про ту кількість осіб, яка прийде складати і не складала у попередні роки. Но кількість відсотків недолання прохідного балу або умовно прохідного балу, порогового балу, так буде правильно говорити, з математики був завжди найвищим. Минулого року це було 19%. Тобто, умовно кажучи, близько 20% не долали поріг з математики, але кількість тих, хто складав, була меншою. Тепер кількість тих, хто складає математику, стала більшою. Ну і ті, хто додалися до лав складаючих математику, її просто на належному рівні не знали. Що маємо? Це результат, який свідчить про те, що ми маємо підвищувати рівень знань з математики. Загально на суцільному рівні, але через розуміння. Через розуміння, навіщо це потрібно. На попередніх конференціях я кажу, коли ми говоримо, що є проблемою, то це 50% аналізу інформації. Але коли ми відповідаємо, навіщо, ставимо таку мотивуючу мету для абітурієнта, ну навіщо тобі математика?
Коли є відповідь на це питання, тоді є і стимул, і є мотивація до навчання. Але, ну, скажімо, той рівень математики, який говорить про те, що немає, не буде і причинно-наслідкових зв'язків, не буде і логіки пов'язання подій, не буде, скажімо, логічного мислення, оперативності прийняття рішення. Тому, чому я так кажу, формули були надано. Тобто зорієнтуватися, якщо б була можливість спертися на формули, ну не було б цих 30%, які не здавали тест математики. Тетяна Іванівна, як склали випускники математику вашого НВК? Чи була цей результат несподіваний приємно, чи не дуже? Я дійсно згодна з Мариною Михайловною, що в попередні роки діти, які були не впевнені в своїх знаннях з математики, не математики, як ми кажемо, вони дійсно обирали інші предмети. Більш популярними це була історія України. В цьому році вимушені були обирати математику, і дійсно результати були, ну, ми надіялися трошки кращі результати, але дійсно, що результати нижчі, ніж попередні роки. Все це зрозуміло, є над чим працювати, ми зробимо висновки і будемо далі націлювати на дітей, для того, що якщо зараз математика є обов'язковим предметом, то треба налягати зусилля, тому що ти можеш народитися математиком, але ти можеш наробити навички. І дійсно є допомога, є формули, є вчителі, є батьки, які допоможуть, треба, щоб було бажання. Дякую. Сьогодні наразі стартує додаткова сесія ЗНО. Да? Для кого вона? Ну ось 11:00, двері пункту тестування зачинені. Додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не мав змоги пройти під час основної сесії, вже розпочалася. Хімію складають невелика кількість осіб, 300 в Дніпропетровській області сумарно на всіх предметах, проводиться в двох пунктах, тобто це невелика кількість осіб. І ще 30 червня і 2 липня складають ЗНО, ну, умовно кажучи, єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування ті, хто вступають до магістратури. Тобто ми ще всередині шляху до фінішної прямої, тобто у серпні підведення підсумків, а у вересні ще буде і спеціально організована сесія єдиного вступного іспиту. Тобто кампанія зовнішнього незалежного оцінювання для нас ще не закінчена. Але для випускників, мені здається, що в них 3 хвилі хвилювання. Перша – на самому іспиті, друга – при очікуванні результатів, а третя – при очікуванні результата зарахування до закладів вищої освіти України. Ось вони на вже перед фінішній своєї прямій в очікуванні створення електронних кабінетів і етапу зарахування до закладів вищої освіти. А скільки взагалі зареєструвалося на ЗНО? І за цим показником ми на фоні, на всеукраїнському рівні, яку Дніпропетровська область, понад 32 тисячі, це максимальна кількість учасників серед областей України. Ну, це кількісний показник. Не а більше. Чи всі доходять до екзаменаційних пунктів? Не всі, тому що є на все причини. Державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання у квітні була скасована. І таким чином, якщо всі приклади можна на тестах з математики цьогоріч наводити. Тест математика стандарт мав найнижчу явку за всю історію складання тестів ЗНО. Ну, тобто, фактично, ті, хто мав би складати ЗНО у формі державної підсумкової атестації на рівні стандарт і не використовував цей результат для вступу до закладів вищої освіти, мали можливість не прийти, чим вони і скористалися. Тобто, лише трохи більше 10% складали цей тест. А інші не відвідували тести. Так само і з інших предметів, але тут ми можемо казати, що ЗНО вже відіграє подвійну функцію державної підсумкової атестації, можна сказати, випускного іспиту і вступного іспиту. Так от ЗНО свою функцію вступного іспиту відігравала на 100%, а як державна підсумкова атестація була скасована. Тому і явка на предмети була, ну, пропорційно замовленням абітурієнтів на або на отримання оцінки з державної підсумкової атестації, або на вступ до закладу вищої освіти. Можливо, і у журналістів є якісь запитання? Хотіла задати, які поради ти могла б дати майбутнім випускникам, як підготуватися до ЗНО, щоб скласти його на такий високий бал?
Треба дуже багато працювати і вдосконалювати свої навички. Звичайно, це дуже залежить від вибору також, мабуть, репетиторів, які допоможуть покращити свої знання і згадати те, що ми вивчали у попередніх роках. І також треба дуже старанно працювати над своїм тестовим зошитом, бо ми всі люди, ми не роботи, ми можемо щось забути, неправильно перенести в бланки. Треба дуже зосереджено працювати і не засмучуватися, якщо не отримали там дуже, дуже високий бал, тому що ще грає роль і удача, що вам саме ці питання, які ви знаєте, будуть у вашому тестовому зошиті, якби ви гарно не знали якийсь предмет. Як саме ти готувалася до англійської мови? Я добре вчилася в школі і також ходила до школи з англійської мови, і вже я 5 років там провчилася і ще проходила курс саме з НО. Тетяна, скажіть, цей рік був також, діти навчалися дистанційно, чи складно їм було підготуватися до ЗНО, чи всі все виконували прямо бездоганно? Безумовно, труднощі були, тому що коли дитина спілкується з вчителем щодня і має можливість задавати питання, отримувати поради, працювати над попередніми завданнями, які вже вчитель опрацював, має досвід підказати дітям, то останні 2 роки це були певні складнощі, тому що багато часу ми дійсно працювали дистанційно. За допомогою вчителя, за допомогою батьків, діти, які бажали отримувати високі результати з предметів, поставили для себе мету обрати ці чи інші предмети на ДПА і на ЗНО, то дійсно вони займалися додатково. З нашого боку, у нас є класи з поглибленим вивченням англійської мови, з поглибленим вивченням української мови. Це з року в рік ці предмети діти обирають і дійсно показують високі результати. Тому наша задача, наші зусилля були направлені на те, щоб змотивувати дітей і дійсно навчити, як я казала, навчатися самостійно і тільки їх направляти. В таких складних умовах життя нас заставило передивитися свої погляди, опанувати нові технології і допомогти дітям, щоб вони отримали результати, на які вони сподівалися, які їм допоможуть далі обрати майбутню професію. І останнє запитання, у нас вже час добігає кінця. Апеляція, хто її може подати, да, і скільки таких наразі на Дніпропетровщині, які скористалися цією можливістю? Апеляції подаються лише до Українського центру оцінювання якості освіти, і статистика також апеляції буде у серпні, коли буде завершена апеляційна комісія. Сьогодні ще можна подавати апеляції на тести оголошені одночасно з українською мовою, мовою літератури, біології і історії України. Тобто на подання апеляції відводиться 5 календарних днів з дня офіційного оголошення результатів. Ну і розглядаються вони в Українському центрі оцінювання якості освіти. Не обов'язково бути присутнім під час розгляду апеляційної заяви, але списки всіх тих, чиї апеляційні заяви розглядаються, вивішуються на сайті, тобто кожен може знати, коли його заява буде розглянута. Скільки таких на Дніпро? Ще не можна казати. Цифри ми не фіксуємо, тобто вони йдуть через Український центр одразу. І правила апеляційної комісії, давайте я проговорю, бо дуже часто говорять, мені не вистачає балу, де я подам апеляційну заяву. А що таке апеляційна? Я не погоджуюсь. Дійсно, непогодження з результатом. Але непогодження з результатом має бути мотивованим. Тобто, чому я не погоджуюсь? Ну, припустимо, мені за певним критерієм занизили бал, і я його бачу. Тобто, за цим критерієм в мене має бути бал вище. Або цифра не так розпізнана, або хрестик не так розпізнаний при скануванні. Таким чином, це привід подачі апеляції. Але при подачі апеляційної заяви результат, встановлений попередньою комісією, анулюється. І далі йде повторна перевірка, як технічна, тобто на співпадіння хрестиків і цифр
І екзамінаційна, тобто фахова екзамінаційна група спочатку читає вже три екзаменатори, а потім іще під час засідання апеляційної комісії розглядається робота і прочитується ще раз. І таким чином результат після апеляції може бути таким самим, який був, може бути потенційно знижений або підвищений. Безумовно, якщо апеляція мотивована, то результати будуть підвищені, але якщо вона продається навмання, то сюрпризи можуть бути. Дякую, що завітали до прес-центру відкритого. А сьогодні говорили на тему актуальну ЗНО 2021, як його складала Дніпропетровщина, які успіхи та провали. І гостях у нас сьогодні були Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, Тетяна Кордіна, директорка НВК номер 57 Дніпра, та Єлизавета Стрільцова, учениця-двохсотбальниця з англійської мови. Продовжити свій день з телеканалом «Відкритий», і нехай кожен ваш життєвий екзамен буде на найвищий бал.